Сезонні зачіски для літніх людей, осінні ярмарки, попит та пропозиція та змагання із шахів, в яких немає вікових обмежень. Про це і не тільки розкажемо вже за мить. Вітаю в ефірі новини на телеканалі «Віта». У Вінниці дали старт голосуванню за проекти бюджету громадських ініціатив. Україна та Молдова домовились будувати міст. Школа лідерства для учасників бойових дій. Благодійний обід для літніх людей влаштували працівники Вінницького територіального центру соціального обслуговування. Таким чином вирішили привітати стареньких із Міжнародним днем людей похилого віку. Допоміг із організацією один із закладів харчування міста, який традиційно долучається до подібних акцій. Соціальні працівники терцентру подбали і про тих, хто не зміг прийти, віднесли обіди додому. Подібні акції проводять протягом року. Кажуть, охопити велику кількість пенсіонерів одномоментно неможливо. Для бабушок дуже важлива увага та підтримка. Їм дуже важливо, щоб до них просто прийшли додому, привіталися, сказали добрі, теплі слова і просто їх навідали. Тому що старість – це такий час, коли людина взагалі стає нікому не потрібна. А ми стараємося все-таки, щоб вони відчували нашу увагу і підтримку. Стравами пригощали 10 одиноких бабусь та дідусів. Старенькі спілкувались, читали вірші та жартували. Запросили нас в ресторан, ми наче вийшли в світ, ми довольні дуже, що за нас турбується хтось. Дякуємо всім, всі дуже уважні до нас. А тим часом у 6 перукарнях міста сьогодні безкоштовно обслуговували пенсіонерів. Акцію традиційно приурочили до Всесвітнього дня людей похилого віку. У переліку зачісок для стареньких – стрижка бокс, полубокс та канатка. Я не знав, що акція. Я ж єдиності така появилася, у мене удивлення, що акція, значить, це хорошо. Все-таки за нас стариков спорнили чуть-чуть. Хоч це зробили нам приємне. Прийшли стригтися, нам сказали, що сьогодні безкоштовно. Це дуже приємно, що нас поважають в такому віці, нас поважають і нам дають увагу хоч один раз на рік. Ми можемо цими услугами використовуватися. 1 жовтня зачіски робили чоловікам віком 65 років і вище, жінкам – від 60, по пред'явленні ними посвідчень. За статистикою, в Україні кожен п'ятий житель – людина похилого віку. Головна мета Міжнародного дня стареньких – привернути увагу до їхніх проблем та виказати вдячність за наполегливу працю та досягнення. Ми також будемо старими. Потрібно все одно мати хоч якусь частинку людяності. Які можливості, проблеми та перспективи мають люди поважного віку на Вінниччині, сьогодні говорили під час обласного форуму. Науковці, представники влади, громадських організацій та соціальних служб вказали на основні напрацювання та здобутки в цьому напрямі, а також окреслили подальші плани щодо організації активного дозвілля літніх людей. Їм не тільки потрібно похарчуватися, вони потребують спілкування, вони потребують навчання. Тому що навчання, наприклад, іноземним мовам, воно є профілактичним від хвороби Альцгеймера, від деменції. Тому це свого роду і їхня активність, і включення в життя. Нині на Вінниччині проживає 430 тисяч літніх людей. З них 30 тисяч отримують соціальні послуги. Функціонують 2 обласних геріатричних заклади. Цьогоріч, окрім коштів на їх утримання, виділено додатково 1 мільйон гривень на впровадження нових інноваційних послуг для людей поважного віку. Від сьогодні розпочинається голосування за нові проекти міської програми «Бюджет громадських ініціатив». Підтримка потрібна кожній із 42 ідей, які покликані зробити Вінницю ще кращою. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав вінницький міський голова Сергій Моргунов. Важливо, що цей конкурс відображає бачення самих вінничан щодо розвитку міста. У цьому проявляється не лише активність, а й небайдужість наших мешканців. Впорядковане родинне озеро на Тяжилові, комфортна зона відпочинку на Волошковій, благоустрій вулиці Гоголя біля 4-ї школи, сучасні спортмайданчики. Ці та інші цікаві ідеї з подачі самих вінничан вже реалізовані за час дії конкурсу з 2016 року.
Загальноміське голосування триватиме до 15 жовтня. Проекти переможці будуть реалізовані у 2019 році. Міст Ямпіль-Косеуць таки збудують. Про це домовились українська та молдовська делегації в ході виїзного засідання робочої групи з питань транспорту. Нині сторони напрацьовують техніко-економічне обґрунтування та шукають фінансування, а безпосередньо до спорудження планують взятись у 2020-му. Детальніше в сюжеті. Це Дністер – річка, яка поєднує і водночас розділяє дві держави – Україну та Республіку Молдову. Недовзі країни мають шанс стати ближчими завдяки мосту, який планують спорудити на околицях Ямполя та села Косеуць Сорокського району. Потужності поки узгоджують, а ось ціна питання, за попередніми підрахунками, становить 50 мільйонів євро. Зацікавлені у переправі обидві сторони, адже це, по-перше, створить сприятливі умови для співпраці країн у рамках європейської інтеграції, а по-друге, розвантажить міст Могилів-Подільський атаки. Єдиний у регіоні, яким нині здійснюється автомобільний та вантажний трафік, і щороку він збільшується. Там дуже загружений пропускний пункт, і для того, щоб розмягчити вот всю цю ситуацію, є спільне видіння побудувати новий мост, який зблизить наші народи, увеличить товарооборот між нашими странами. Водночас сторони домовилися відкрити пункт пропуску Бронниця-Унгри для легкових автомобілів вагою до 3,5 тонн, що у свою чергу розвантажить аналогічний у Могилеві-Подільському. Той міст, який був побудований на початку 90-х років безпосередньо під Могилів-Подільським, він, на превеликий жаль, був зроблений без будь-якого техніко-економічного обґрунтування. І на сьогоднішній день складається така ситуація, що його тільки можливо бути використано для легкового автотранспорту. Власне, міст Ямпіль-Косеуць, за попередніми прогнозами, почнуть будувати у 2020 році. До цього часу напрацюють дорожню карту, зокрема техніко-економічне обґрунтування, та знайдуть фінансування. Ми затверджуємо дорожню карту з молдавською стороною. Перший етап – це попереднє ТЕО, попереднє техніко-економічне обґрунтування, яке Ямпільська адміністрація має офіційно передати службі автомобільних доріг Вінницької області. Служба проаналізує, на базі цього буде підготовлене ТЕО і державний інвестиційний проєкт. Відомо, що спорудження мосту фінансуватимуть як українська, так і молдовська сторони, щоправда, в різних відсоткових співвідношеннях. Віктор Довгань, зокрема, повідомив, що міст буде на балансі України, відтак її внесок буде більшим. Крім того, планують залучити кошти Єврокомісії. Тим часом вигоди від функціонування мосту вже порахували у Ямпільському районі. 300 мільйонів гривень тільки від податку, які буде надходити до місцевих бюджетів, а не говорячи вже далі про акциз, який буде залишатися на наших територіях від дизельного палива, паливомастильних матеріалів, він нецінний. І розвиток інфраструктури. Наразі єдиний спосіб дістатись до молдовського берега річки Дністер у Ямполі – це паромна переправа, розрахована на кілька легкових авто та близько 30-40 людей. Проте таке сполучення не забезпечує переміщення великих вантажів. Відтак, при проєктуванні мосту робитимуть акцент ще й на під'їзних шляхах. Зокрема, будівництві нової автомагістралі Ямпіль-Немирів протяжністю 128 кілометрів. За попередніми підрахунками, це обійдеться у 4-5 мільярдів гривень. Дані напрацювання лягли в основу протоколу Україно-Молдовської робочої групи, який підписали сторони. Документ передадуть на затвердження прем'єр-міністрам України та Молдови. Їхня зустріч запланована на 5-6 жовтня у Кишиневі. Алла Хоменко, новини, телеканал «Віта». Як починати та розвивати бізнес, успішно презентувати власний продукт та просувати його на ринку. Цьому і не тільки. Навчатимуть у школі лідерства для учасників бойових дій. Це всеукраїнський проект. У Вінниці він стартував 28 вересня і триватиме до кінця року. Подробиці далі. З 28 вересня у Вінниці реалізується проект «Школа лідерства для учасників бойових дій». Протягом 2,5 місяців представники громадської організації «Центр лідерства» за підтримки Вінницької міської ради та місцевих громадських активістів навчатимуть ветеранів АТО створювати свій бізнес, стимулюватимуть до соціально-активного життя через розвиток власних проєктів. Ідея полягає в тому, щоб провести з учасниками тренінги, певні тренінгові програми, модулі,
для розвитку подальшого бізнесу їх, для того, щоб вони знали, як залучати інвестиції, для того, щоб вони знали, як залучати, можливо, інвесторів, для того, щоб вони розуміли, як вести переговорний процес з партнерами. Серед завдань проекту – об'єднання учасників, створення своєрідного майданчика для спілкування, психологічної адаптації та обміну досвідом. Я взагалі енергетик, але зараз по професії не роблю, займаємося громадською діяльністю, також працюю на роботі, але мрію про власну справу, тому планую дещо навчитись. Школа лідерства для учасників бойових дій триватиме у 5 етапів протягом 2,5 місяців по вихідних. За цей час ветеранів АТО навчатимуть стратегічному плануванню, мотивації, інвестиційному менеджменту, лідерству, фінансовій грамотності, комунікації, самопрезентації, мистецтву продажів. Вінниця стала 9-м містом в Україні, де відчинила двері подібна школа. Щоб стати її слухачем, бажаючі мають подати заявку на електронну адресу schoolato2016@ravlik.gmail.com. Тетяна Добровольська, Олег Літвінцев, новини, телеканал Віта. Ціни від виробника, що по чому на осінніх ярмарках. Заради малечі з цукровим діабетом у Вінниці влаштували благодійний аукціон. Місто над Бугом виходить на FM-хвилю. У Вінниці розпочались традиційні осінні ярмарки сільськогосподарської продукції. Перший відбувся цієї суботи на площі поруч із торговельним центром, що на Келицькій. Цього року свою продукцію представили понад 200 виробників, не рахуючи селян із своєю городиною. Товар на будь-який смак та гаманець. Як скуповувались вінничани, розповість Олена Гук. У місті стартували традиційні осінні ярмарки. Перша відбулася цієї суботи на площі поблизу торговельного центру, що на Келицькій. Незважаючи на дощики, не припинявся ані на хвилину. Вінничани активно запасались провіантом на зиму. Капусти, буречка, морковочки, помідорчиків, всього понемножку. Картоплю купили сьогодні, теж. Запасаємось на зиму, бо їмо, любимо картоплю дуже. 55 кілограм капусти, а тут не знаю, скільки кілограм. Щас, а як ціни, кусаються чи ні? Не, для мене нормально. Купували продукти оптом, адже всі товари на 10% дешевші, ніж на ринку. З магазинами тут дешевле трошки. Ну, на 50 на рубль. Так, за м'ясо правили від 100 до 130 гривень, ребра коштували 80, на ура пішла і баранина. Було 3 баранчика, розібрали за 2 години. Цього року свою продукцію представили понад 200 виробників. Вінничанам пропонували рибу, ковбаси, крупи, консерви, саджанці фруктових дерев та кущів. Дивували своєю городиною і селяни. На продаж привезли 20-кілограмові гарбузи під назвою «рожевий банан». Ця ягода дозріває у вересні, але солодкість набирає за місяці зберігання. Щодо якості привезених на ярмарок харчів, то тут сумніватися не доводиться, запевняє перший заступник голови Вінницької ОДА Андрій Гишко. Чиновник прийшов на ярмарку із ревізією. Напередодні кожен сільгоспвиробник, який виїжджає на ярмарок, приходить до себе в місцевий підрозділ Держпродспоживслужби, там відповідні сертифікати отримують. І вже потім тут, безпосередньо на ярмарку, у нас є присутні представники Держпродспоживслужби, які контролюють питання якості, контролюють питання цінової політики і питання ваги, контрольно-вимірювальні пристрої. Ярмарки у Вінниці триватимуть щосуботи впродовж жовтня. Загалом їх буде 5. Ці дні за провіз їстівного багажу у громадському транспорті грошей із людей не братимуть. Це рішення міської ради. А вже у листопаді на День працівника сільського господарства відзначать кращих виробників. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал Віта. Підтримати маленьких вінничан із солодкою хворобою. У Вінниці влаштували благодійний аукціон. Всі лоти на ньому – вироби хендмейд, створені руками дітей із цукровим діабетом. Вторговані гроші підуть на їх потреби. Благодійний вечір «Діадіти» у Вінниці влаштували вперше.
На благодійному аукціоні, який влаштували у Вінниці, усі лоти – це вироби хендмейд, оригінальні солодощі, картини, іграшки. Шестирічна Ліза виготовила ляльки-мотанки. Крутити їх допомагала мама. Маленька майстриня каже, це для неї можливість заробити свої перші гроші, які так необхідні для підтримки цукру в її крові. Мама про солодку хворобу доньки дізналась 2 роки тому. Стала загальні такі симптоми, стала багато пити. Ходити в туалет, часто посеред ночі просинатися, втратила в масі. Дівчинка показує пальчики, на яких не встигають загоїтись мікроскопічні ранки. Треба проколоти пальчик. Взяти капельку крові. Взяти капельку крові. І так до 15 разів на день. Утім, сили волі Лізі не займати. Хвороба не завадила дівчинці піти до школи та зайнятися спортом. Благодійний аукціон зібрав 500 таких солодких діток. Його у нашому місті влаштовують вперше. Так, да, дійсно існує хвороба, і це важко, і непросто, але в той же час це звичайні діти, які так само хочуть щасливого майбутнього, гарного відношення, бути активними, спортивними. На захід прийшло дуже багато небайдужих вінничан, які готові і фінансово підтримати діток, і морально, і психологічно, для того, щоб також наше суспільство стало ще більш соціально активнішим. Цукровий діабет – не вирок. У цьому переконує відома українська блогерка. Попри хворобу, за 20 років дівчина навчилась вести нормальний та активний спосіб життя. Молода жінка, всупереч невтішним прогнозам медиків, народила здорову дитину. Лікарі не хочуть навчатися декотрі, вони не хочуть впроваджувати. Я в своєму місці борюся, я трушу всіх, бо кажу, що треба зробити якийсь центр, треба зробити те місце, де люди з діабетом будуть зустрічатися. Адже рівень досвідченості щодо цукрової хвороби та сучасних методах її профілактики бажає кращого, каже Марина. Сьогодні у Вінниці понад 100 дітей є інсулінозалежними, тож зароблені на аукціоні гроші підуть на їхні потреби. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Біта». Вінницькі музиканти, співаки, композитори, диригенти, концертмейстери, музикознавці відзначають своє професійне свято. У Міжнародний день музики корифеї хорового та джазового мистецтва влаштували для вінничан незабутній вечір. За десятиліття для співаків Вінницького камерного хору «Вінниця» та джазового колективу «Вінбенд» музика стала не лише улюбленою справою, а й змістом та стилем життя. День музики вирішили відсвяткувати в Палаці мистецтв «Зоря». Послухати улюблених виконавців прийшли декілька сотень містян. Музика, вона відображає твій настрій. Наприклад, якщо сумно, ти слухаєш якусь спокійну музику. Якщо тобі весело, тобі хочеться щось такого драйвового. Музика – це те, що всім буде легко на серці і душа буде чиста завжди. І тому, якщо ці концерти музики, якщо вони будуть частіше, це буде краще всім – і дітям, і дорослим, і стареньким, і всім. Впродовж 2 годин музиканти дарували глядачам популярні, класичні та романтичні твори. Співали дуетами, соло та навіть витанцьовували. А ще дивували оригінальним репертуаром. Попсу – це неінтересно. А тут слухаєш класичну музику, тим більше хор, вот, і джаз. Це чистить душі. Освіжає душу. Вдячна публіка оплесків своїм улюбленцям не шкодувала. Міська ж рада відзначила провідних вінницьких диригентів почесними грамотами та грошовими преміями. Від сьогодні радіо «Місто над Бугом» виходить на FM-хвилях. Слухати вінницькі новини та улюблені програми тепер можна на частоті 101,8 FM. Відповідну ліцензію компанія отримала від Нацради. Окрім інформаційно-аналітичних, публіцистичних, освітніх, культурно-мистецьких, дитячих та розважальних програм, для слухачів підготували і цікаву музичну добірку. 50% контенту – це найновіші українські пісні, решта – іноземні. У планах колективу запустити інтернет-радіо. Радіо на своєму сайті, транслювати відеоефіри та організовувати виїзні студії. Хто швидше поставить шах і мат? У Вінниці на відкритому турнірі змагались юні шахісти з всього міста. Вік учасників не обмежений. Дошкільнята, школярі, студенти і навіть дорослі могли спробувати свої сили. Загалом понад 500 гравців. Проходили змагання у 21-й школі. За ними спостерігала і наша знімальна група.
Інтелектуали зі всього міста в одному приміщенні. У Вінниці пройшов відкритий турнір із шахів. У майстерності поставити мат змагались більше 60 учасників. Серед них і зовсім юні спортсмени. Костянтину Охримчуку всього 6, і вже 2 роки він присвятив шахам. Каже, знає, як загнати суперника у глухий кут. Треба ферзьом зажати його. Йому тоді не буде куди дітися. Усі свої знання Костя вдало застосовує на практиці. А поки Костя полює на королів суперника, за іншим столом свої сили випробовує його мама. Жінка зізнається, із шахами була незнайома, допоки не почав займатись син. Тепер сама полюбляє зіграти партійку другу. Люблю подумати, логічні задачки – це для мене. Вік учасників змагань не обмежений, адже значення він не має. Важлива лише майстерність обігравати суперника. Грають шахісти за швейцарською системою. Гравці, які виграють, мають багато чого, грають між собою, а ті, що трошки слабіші, грають між собою. І таким чином всі грають з приблизно рівними суперниками, а залік вже буде окремий по різним розрядам. Підтримують юних інтелектуалів депутати міської ради. Один із тих, хто стояв біля витоків цих змагань – Олександр Парвадов. Вважає їх дуже важливими для підростаючого покоління. Якщо футбол – це спорт мільйонів, то шахмати – це інтелектуальний спорт мільйонів, тих же самих мільйонів. Мене це дуже привлекає, тим більше, що турнір дитячий. І от якщо дивитися на наших діток, з яким увлеченням вони займаються шахматами, як це їм цікаво, і в кінцевому рахунку вони це все спосібують їх розвитку. Загалом шахісти зіграли 6 турів, під час яких визначили переможців у 7 номінаціях. Кубки здобули 2 учасників – Євгеній Шафір та Каріна Степанюк. Але без нагород не залишився жоден, хто прийшов на змагання. Окрім грамот та медалей, вручили ще й різноманітні призи та солодкі подарунки. Оксана Светенко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». На цьому ставимо крапку. Гарного вам настрою, лише перемог і позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреси кого на екрані. Далі погода, а я вам кажу до побачення і до завтра.